Це мало статися рік тому, та вона дочекалася свого часу. Солом'яну велетенську мару спалили у парку Дніпра. Так відзначили завершальний день сиропусного тижня. Свято Колодія – суто українське і має глибоке коріння. Головна його родзинка – спалення символу зими – солом'яної марени, аби зустріти весну. Її виготовили до минулорічного свята, та через війну воно не відбулося. Створили інженерну конструкцію, тому що 4,5 метри – це дуже високо. Біля 20 тюків соломи пішло на неї. І ми не встигли святкувати, почалася війна. Рік вона стояла. На жаль, солома просіла, трошечки поміняла форму, але вона витримала. І сьогодні нарешті ми її спалили, а з неї все погане. Вкладаємо великий символізм спалення марени не тільки як зими, а як і війни, тому що вже як скорше хочеться перемоги нашої країни. Тому сьогодні, думаю, треба ще раз побажати перемоги всім нам, нашим захисникам. Ну, а для дітей підготували велику кількість конкурсів, подарунків, вареників. Були на святі і вареники. 3,5 тисяч штук приготували кухарі. Також відвідувачам організували міні-концерт, ігри, розваги та солом'яні фотозони. Це традиційне українське свято, свято Колодія. Проводжається зима та зустрічаємо весну. Дуже важливо зараз наші українські традиції зберігати. Запрошуємо всіх на такі наші свята.